Добрий день. Ну, власне, зараз, я думаю, ви почули, якщо ще про це раніше не знали, можливо, ви вже раніше якось про це дізналися, що на Хмельниччині під час повітряної тривоги треба тепер, аби техніка зупинялася. Про людей, про те, аби вони приходили там в бомбосховища чи в укриття, поки що я не почула, але розпорядження такого ще теж не бачила. Перше, чи ви бачили якісь документи, які це вже все регламентує, і як ставитися взагалі до такої ініціативи? Ну, документ бачу з інтернету. Такий документ дійсно є. Ініціатива, я не можу зрозуміти, чим вона допоможе. Я розумію інше. Якщо би це заборонити роботу агродронів, що обробляють поля, так, я розумію, тому що вони заважають дійсно роботі там ПВО. Чим заважає сільськогосподарська техніка в полі, не можу зрозуміти. Чому таке було прийнято рішення, я теж не можу зрозуміти. Я розумію, що десь військові попросили, щоб прийняти якесь рішення, десь якісь, ну, є, напевно, незручності. Але чому саме сільськогосподарська техніка, не зрозуміло. Друге, якщо, наприклад, їде тракторист в тракторі, він не знає, коли там та повітряна тривога. Ну, це потрібно, щоб хтось їх сповіщав, все таке інше. Ну і далі. Ну, повітряна тривога, він їде серед поля. Що йому робити, які дії, теж не зрозуміло. Ну, власне, я хотіла у вас дізнатись, ваші варіанти, тому що мені ці питання теж поки що не зрозумілі, бо я знаю, як це, коли ти їдеш в тракторі, так би мовити, чи в комбайні, коли відбувається процес обробітку земель. Це занадто шумно. І часом просто, ну, ви, мабуть, додзвонитися не завжди можете до своїх працівників, коли вони перебувають на якихось полях і виконують таку роботу. От скажіть просто, там, де ви обробляєте землю, чи встановлені сигнали повітряної тривоги так, аби їх могли чути навіть у полі? Я думаю, що немає біля жодного поля такої можливості, щоб відчули ту повітряну тривогу. Да, я ще раз повторюся, дрони, да, вони, напевно, заважають роботі ПВО, да. А сільськогосподарська техніка чим заважає, не знаю. Я не розумію, чому це було прийнято рішення, кому воно потрібне і хто ініціював дане питання, щоб вирішити. Ще от... Зупиняється техніка. Ми так зрозуміли, ну, з того, що я зрозуміла, що не потрібно зараз хвилюватися за життя того самого тракториста, який в полі знаходиться. Йому просто виключити запалення, щоб не працював, щоб була тиша. Чи є от взагалі на сільського і такі вимоги до сільськогосподарських підприємств і, зокрема, в селах укриття для того, аби ось люди, які залишили цю техніку чи доїхали кудись, щоб вони могли так само укритися, а не просто не заважати? Ну, насправді немає таких укриттів. Куди їм сховатися, теж немає. Це лише там, то, що не буде працювати техніка, це лише там, не знаю, що воно зможе допомогти. І, не знаю. Я не можу прокоментувати дане рішення. Можливо, так, я зрозуміла, просто ще не до кінця зрозуміло, що саме і як це має працювати, яким чином вам в першу чергу повідомляти кожній людині, яка знаходиться у полі, про те, що йому треба заглушити мотор. Які затрати це може принести для процесу саме обробітку земель? Бо ми теж розуміємо, що вже зараз, ну, йдеться взагалі про весняні польові роботи, наскільки я зрозуміла. Ну, в аграріїв то вже все посаджено, то, мабуть, на якісь літні, там, чи на жнива вже, можливо, буде більше розповсюджуватися. Як це впливатиме безпосередньо на сам процес? Ну, насправді, на сьогоднішній день ще посівна кампанія не закінчена. На сьогоднішній день посівна кампанія саме в розпочатку, тому що не було погодних умов, які би дозволили вчасно закінчити посівну кампанію. Так що на сьогоднішній день всі аграрії це сіють. Не знаю, там хтось більше, хтось менше, але всі саме в процесі посіву. Хтось сою сіє, хтось ще соняшник сіє. Навіть є такі, які кукурузу сіють. Я не знаю. На сьогоднішній день казати так, що всі закінчили? Ні, не закінчили. А
закінчити якісь збитки. Ну, кажемо так, один день рік годує. І так, на сьогоднішній день не всі встигли ще посіятися в зв'язку з погодніми умовами, тими, які склалися. Нас в даний час. І ситуація ще в тому, що ну, як би правильно сказати, ну зараз навіть якщо буде простій, якщо зараз буде простій, от сьогодні була, наприклад, повітряна тривога серед білого дня, так? Я розумію, що аграрії, мабуть, і вночі теж, зважаючи на те, що день рік годує, то ви, мабуть, і ночами зараз теж працюєте. І по 3 години часом є тривога, сьогодні в день була там ще 1 годину. Ось таке, ось такий відтермінування. Здається, на трішечки, що ж там, година, там 3 години. Чи це у вас все-таки потім назбирується в великий... Ну, скажімо так, коли повітряна тривога вночі чи в день, то ще там я можу щось трошки десь зрозуміти, тому що ми в основному обробіток робимо полів вночі. Да? Але якщо повітряна тривога вночі, у нас не так багато ночей є для того, щоб ми могли це все вчасно зробити, оприскати. Ну, скажімо так, це для процесу вирощування сільськогосподарських культур воно, звичайно, впливає негативно. Ну, побачимо, не знаю, скажімо так, що зрозуміло, що ми повинні всі допомагати Збройним силам, ми повинні дослухатися до них, що вони там кажуть, але до всього потрібно теж підходити з розумінням і з професійної точки зору, а не так, що ми захотіли, от давай ми зробимо. А що, чим це шкодить, ніхто не знає, ну, не знаю. Я зрозуміла. Така зараз ще поки ситуація, і треба побачити, як вона буде розвиватися. Так, і насправді... потрібно подивитися, як воно буде працювати. Але я не бачу такої необхідності в тому, щоб дійсно робити цю заборону, щоб не можна було виходити в поле, там, коли там повітряна тривога.